Персик, как настоящий кит, добрался наконец-то до елки. Да, добрався вже до елки. Думаю, коли ж він дотягнеться до неї вже. Що дивно було. Не трогав елку. Вона в нас вже стоїть. Ну там перед Миколаєм. Це вже, напевно, другу неділю, да? Не трогав. Це вирішив розібрати. Що вона тобі не вгодила? Ми, оскільки тут йому лежанок обладнали. Чи ти кусаєшся? Звідси ігрушки всі забрали. Отут, де пірсик лежить, тут ігрушок немає. Оцей одне щось, ну це вже зверху. Наверно, вона його того і не приваблювала. А сьогодні він рішив її подіграти. Що, брат Льва? Будеш йолку трогати? Де потім подарунки будеш шукати на Новий рік, якщо ти йолки не буде, га? Задумайся.